Відкриття фестивалю відбудеться офлайн-подією. Музиканти озвучуватимуть короткометражки. Оригінальні саундтреки вони не чули, фільми попередньо не були опубліковані. Експериментували з різними варіантами і фінально взяли варіант, який підійшов під ритм цього фільму. Ми випадково включили заповільнений ритм на одному з синтезаторів, і він дуже добре вписався. Львівський хіп-хоп-виконавець «Паліндром» для озвучування стрічки написав реп. Хлопець розповідає, що переглянув фільм один раз і відразу написав текст і музику. Дістався мені польський мультфільм, який називається «Сторі». Він, начебто, як я його зрозумів для себе, про суспільство, яке погрузло вже так по горло в гаджетах, телефонах, яке не помічає, в принципі, нічого навколо і живе в такому пластмасовому світі. Я писав, напевно, дуже буквально сприйняв це все. Під час відкриття, після виконання саундтреків, і глядачі, і музиканти зможуть почути оригінальну музику фільму. Імпровізували з озвучуванням фільмів 6 гуртів. Багато хто знає про такий формат співпраці і, в принципі, тішилися. Бо це не є знов проганяти свою програму, а це кожного разу треба видумувати щось нове. Тому для них це створення нового, і це завжди класно. У програмі представлять 232 фільми, які можна переглянути на онлайн-платформі фестивалю безкоштовно та на великому екрані у кінотеатрах Львова. Команда обирала з понад 1000 стрічок, які надіслали на конкурс. Програма поділена на національний конкурс, міжнародний та позаконкурсні підбірки. Під рубрикою «Тут і зараз», наприклад, це фільми дуже свіжі, фільми 19-20 рік, які досліджують той час, в якому ми живемо, час ізоляції, час самотності, типи любові, які зараз існують. Тобто в нас є фільми про місто в підбірці «Urban Shorts», фільми про права жінок в підбірці «Дівчата-бунтарки». Взагалі всі фільми ми показуємо підбірками. І тому, коли ви заходите до нас в онлайн-кінотеатр або заходите на сеанс, то це є приблизно 90 хвилин. На подіях, які відбуватимуться офлайн, тобто наживо, будуть дотримуватися карантинних обмежень. І заповненість кінотеатрів буде лише на 50%. А на онлайн-платформі фестивалю для перегляду фільмів щоденно будуть доступні інші стрічки. Фестиваль триватиме до 13 вересня. Іван Кадусько, Тарас Фомін та Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.